Мене звати Петро Федорович. Партизан, який я був партизан, мені 14 років. Руки мені зв'язали назад, а мама побачила цю зуйка. Видай, ти сина, видай. Я пройшов 13 вирів. А самий страшний лагер, це був друг це три. Аз три. Гес три. Я не так був. Мене дали номер 105-105. Кожен день люди вмирали. Мають молотки і в руки до вагона. День і ніч. Німець має кірку в руках. Люди вмирають по-разному. Мучиться перед смертю. Його болить, він живе, людина. То розрізав. То бере кірку, киркою по зубам, розодверє, як якісь зуби, чи там залізний, чи золотий, чи півзолотий. Вибирає, має торбу, складає. Ми вузники, по вузникам ходимо, довчимо. Загрузили повний прицеп, везуть в яму. Вони не в краматорії горять, а вони горять в землі. Викопали нову і нову. Ніхто не пробує, чи він живий, чи він притаївся. Отак, друг, це три людей вбивали нагло.